У Жовтневому районному суді Харкова продовжується слухання справи щодо чоловіка, якого підозрюють у підриві таксиста навесні минулого року. На засідання прийшла Марина Луценко. Вона проживає навпроти підозрюваного і є свідком злочину. Це була Пасха, сиділи во дворі, дихали, услышали взрыв хлопок, вийшли на вулицю, побачили машину, чоловік возле машини. За словами жінки, вона надала постраждалому першу допомогу, а також викликала поліцію та швидку. Машина була як бочка. Без стекол, без нічого, там торпеда вся покорочена, двері відкрита, чоловік лежав на землі з окровавленими ногами. Це був фарш, а не ноги чоловіка. Сусідка також підтвердила, що підозрюваний заходив на святкування до неї на подвір'я і вживав спиртне. За висновками слідства, чоловік жбурнув гранату у вікно таксі, що було неподалік. Внаслідок травм водію довелося ампутувати обидві гомілки. Сам підозрюваний пояснював суду, що хотів так пожартувати і не знав, що граната справжня. На сьогодні, оскільки з'явилась лише одна свідок, на жаль, в нас залишилося ще три свідки, яких необхідно допитати. Наступне засідання суду запланували на 26 листопада. Підозрюваний до 19 грудня буде під вартою. Антон Милиновський та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».